Нічого нового ми не придумали. Ми просто вимагаємо виконати закон про ядерну безпеку, де передбачені пільги для населення і, відповідно, для підприємств, які знаходяться 300 кілометрів від зони. Ці гроші передбачені чітко. І вони до 2014 року включно були йшли в такий спеціальний фонд, який контролювався на «Екенергоат». Тобто під їхнім контролем ми використовували ці кошти. З 2015 року в нас, в 2014 році нам взагалі нічого не дали, в 2015 році ці гроші йдуть вже в загальний фонд. І нам надходить не більше 30%. А цього року, на 2020 рік, передбачено всього 20% від тих коштів, які держава забирає і просто присвоює собі. Отака проблема.